Відкрите небо – це добре. Але у нас є два ключових процеси на сьогоднішній момент, які йдуть в Європейському Союзі, до яких ми не долучені, і тези з яких сьогодні не пролунали з нашого боку. А це промислові так звані процеси по озелененню промисловості української, по модернізації на більш екологічні технології нашого енергетичного сектору і по приєднанню нас до так званих Carbon Border Adjustment Mechanism. Це я поясню, що це таке. Для глядачів дуже просто. Зараз поясню. Ми повинні відповідати певним екологічним стандартам для того, щоб наша продукція продавалася в Європу. І сьогодні, спілкуючись з урядом, мені, якщо чесно, стає страшно, тому що уряд займає одну позицію. Зараз Європа щось там вирішить, і ми будемо це виконувати. Ну, панове, нас уже запрошують, кажуть, приєднуйтесь, кажіть нам, де ви бачите своє місце, де ви бачите місце своєї економіки, своєї промисловості в цій великій європейській родині. А я нагадаю, ми маємо унікальне становище як держава, щоб насправді і допомогти Європі, тому що Європа сьогодні хоче позбавитись від залежності економічної від Китаю. У них це стратегічна мета. Ми можемо зі своїм промисловим потенціалом, який в нас ще залишився, абсолютно цілком фахово виконати це завдання. І допомогти їм, і допомогти собі. Тому що це все буде продукція з більшою доданою вартістю, це будуть робочі місця всередині України. Нам не треба буде відкрити небо для того, щоб наші громадяни легше і дешевше літали на заробітки в Європу. Ми будемо їх утримувати тут. Але ми сьогодні навіть не можемо до галузевих асоціацій приєднатися, не тому, що нас там не хочуть, як тут, може, будуть сказати деякі політичні сили, що нас там ніхто не чекає. Чекають. Тільки треба, щоб від уряду хтось поїхав, от як пан Гройсман їздив і казав, візьміть нас туди, візьміть нас сюди, а наша промисловість хоче бути тут. Людмила, треба не просто казати, візьміть, а з чим ви нас візьмете? Дивіться, а з чим вам бізнес сам розкаже? З чим наші промисловці вам розкажуть самі?